Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі 23 жовтня. Сьогодні ми зробили вихідний, тому що вчора з вечора подивились на поле, квітів було мало. Вчора ми працювали, зібрали 50 кілограм квітів. Як я вже говорив, що почалась друга хвиля, вірніше, третя хвиля цвітіння шафрану. От зібрали ми, нагадую, 50 кілограм квітів. Але ввечері подивились, що квітів мало. От і на сьогодні зробили вихідний. Тим більше неділя. От, але от в день вирішили завітати на поле, а квіти є. І завтра будемо збирати. От, я думаю, що їх буде не менше 50 кілограм завтра. Але вже є квіти, які вже розсвіли, і ще підтягнуться ті, що за ніч підростуть. Тому завтра будемо працювати. Я думаю, що не менше 50 кілограм ми зберемо завтра. От. Ну і покажу, як же виглядає поле і квітки на сьогодні, на теперішній час. Дивимось. Ну а так от виглядає поле на 23 жовтня. 12:01 дня. Отак от воно виглядає на цей час. Ну, бачите, квіти вже розкрились. Ну, обід вже. Так, вони зранку були закриті, вже відкрились. От їх ще малувато на 50 кілограм, я оцінюю так. Але до завтра вони ще підтягнуться. Ще підтягнуться ті, які ще підростають. І завтра будемо працювати. Я думаю, зберемо не менше 50 кілограм. Ну, а що ж ви хотіли? Третя хвиля цвітіння, як я прогнозував, вона буде триматись на такому рівні 3-4 дня. Ну, а потім вже буде, мабуть, завершення. Будемо збирати, там, може, там 2-3 кілограма, кілограм. Ну, і вже буде завершення сезону шафрану. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде ще багато цікаво. А, ну і покажу ж квіти поближче. Так, ну, отак от вони виглядають, бачите? Так от по рядочку. Пішли. І покажу ті квіти, які підтягуються. Бачите, ну, от, наприклад, ось ця квітка, бачите, от вона буде завтра. Сьогодні вона тільки виглядає. Ну і тут ще, бачите, от ця квіточка, оця, бачите, вони підтягуються. Тобто квітів ще вистачає. Вони ще будуть, як я кажу, третя хвиля цвітіння почалася. От, бачите, квіти підтягуються. От він там. Бачите? Все. На цьому все. До завтра.